Я знаходжусь на місці механіка-водія в трофейному танку. Це дуже жирний трофей, який взяла 15-та бригада Нацгвардії Карадах. Російський танк Т-72Б3 модифікації 22-го року. Його ще називають економ-версією Т-90. Пустынь! Давай, выходь, Саме завдяки тому, що наші хлопці дуже швидко опановують це озброєння, зброю, всю техніку. І у такий спосіб ми стаємо єдиними на шляху до перемоги. Добрий ранок, Катерина Супрун, Олександр Чиж, 29 вересня, п'ятниця, у Чижа мотивувальна ця футболка. Ну, Ти я вже пояснював, що це пісня співачки Стасік, вона ж Анастасія Шевченко, «Спи», вона була ще до повномасштабки, а зараз Анастасія, до речі, в батальйоні госпітальєри, здається, ну, вона чи парамедик, чи як це правильно називається. От, тому ще раз повторимо тезу про те, що ви або в ЗСУ, або допомагаєте ЗСУ, інших варіантів у нас нема. Ну, Катя сказала всю правду. 29 вересня Влад нам повідомив, що якийсь глядач їде в потязі на Ворог, то сподіваємося, що на пізній вечір, який відбудеться завтра, відповідно в суботу, 30 вересня, про нього там може трошки пізніше поговоримо, ну, тому що зараз до Верховини можуть доїхати тільки люди, які десь поруч перебувають, вже все. Тому що, у нас нема ліричного вступу, але у мене є... Можна ще сьогодні на потяг. Сьогодні на потяг же ще можна встигнути. Ну з Києва, да, я ж просто мислю Дніпровської Києва, категорії. наприклад. Там можна сьогодні виїхати і приїхати в понеділок. Ну, якщо сильно постаратися. Якщо є, то значить у вас є шанс скористатися цією всією історією. За ніч нібито минуло відносно спокійно, але відносно. Тому що Віталій Кім... Є, да? Хорошо. Значить, ти спростувала мою неправдиву інформацію, провела журналістське розслідування, з'ясувала, розказала. Значить, відносно спокійно пройшла ніч. Ми ще будемо чекати повідомлення командування повітряних сил, але є повідомлення від Віталія Кіма, що о 4:13 місто Миколаїв зазнало ракетного удару. Влучання відбулося в об'єкт інфраструктури на околицях міста, внаслідок чого відбулося займання сухої трави, яке було вже ліквідовано станом на 6:45. Детальна інформація уточнюється, ну і там далі 29 вересня, це виходить також сьогодні, в 3:59 ворог завдав артилерійських обстрілів по населеному пункту Куцурубської громади.
Значить, теж виникла пожежа, трава горіла, без жертв, постраждалих та руйнувань. Ну, коротше, Миколаївщина сьогодні так собі спала, скажімо так. Я теж, мене коти розбудили в 4:40, ну ми ж просто постійно про це говоримо. Я не знаю, чому. А я не знаю, чому ми постійно про це говоримо, просто тому, що це відбувається. Коти розбудили в 4:44, щось почали активничати. В 4:47 почала звучати тривога, і я вже так, ну, просто лежав тихонько, щоб нікому не мішати, і вже не зміг заснути після тривоги. От, така історія. Для затравочки вам... Так, кажи. Тут просто ще в продовження Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОДА, повідомляє, що, ну, по-перше, все ще лунає тривога. Все ще лунає тривога? Та вроді ні, ну на мапі Дніпропетровська область вже чисто, окрім Нікопольського району, ну там же ж воно, по-моєму, ніколи і не припиняється. В 7:30 він написав, що вночі ворог бив, ну, по-перше, сказав, що в той момент ще була тривога, очевидно, зараз вже нема. Вночі ворог бив по 2 районах області, Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, зайнялася оселя там, через обстріл зруйновані приватний будинок та господарська споруда. Ну і Нікопольщина. Під ударом артилерії агресора були Покровська, Мирівська громади та сам Нікополь. Наслідки атаки уточнюються. Це от така буденність Нікопольщини. Так, на жаль. Да, Ліна Кілко, вітання з потягу до Ворохти. Цікаво. З потягу до Ворохти і вітання з Тоскани. Ну, нормально. Ганноверщина, Тернопільщина, Франківськ. Прекрасно. Покров, місто Дніпро, Покров, тримайтесь там. Таню, знаємо, що ви нас теж постійно дивитеся. Дивіться. Обговорювали з Катрін події і з'ясували, що вночі, ну, майже нічого не відбулося, тому якби насправді це і добре. Але для затравочки вам закину зараз трошечки оце провокативне відео з Одещини. Влад, ми даже, це я тільки що придумав, ми даже опитування можемо придумати. Зараз, поки будемо дивитися, я тобі напишу, зроби, будь ласка, опитування в чаті, щоб глядачі були активними, писали, ставили вподобайки. От, ну, давайте відео, а потім я скажу. Давай же це відео. А як же? Совершенно пророссийски настроенную женщину. И что бы вы мне ни говорили по поводу там Путина всего, вы меня ни в чем не убедите. Я знаю, что Путин послан Богом нам с вами, не просто России, нам с вами. Да, от совершенно проросійськи настроєна жінка, і Путін послан Богом, і все це відбувається в Одесі. Мені, звісно, дуже подобається ракурс, з якого знімалося це відео. Ну, явно ж видно, що на телефон, і явно видно автомат у поліцейського. Там уже, коротше, де не викладається, ну, зрозуміло, що присутня думка, що взагалі треба взяти автомат і розстрілити, але ми ж не такі, правильно? У нас, по-перше, нема смертної кари. По-друге, ми маємо бути іншими, на відміну від росіян. Але у мене і перед собою стоїть питання, а що робити з такими людьми? Ну, типу, якась бабушка, яка, можливо, ще й виступала там якоюсь коригувальницею, бо не дарма ж вона в поліції опинилася, або просто брала участь. Вона сиділа, розповідала, на неї просто викликали поліцію і треба було її кудись забрати. Я думаю, що щось таке. Хорошо, що з такими робити? Ну от я чого показав, дивись, ще я поясню, чого я вирішив показати це відео, яке знайшов вчора. Це Одеса. Ну, умовно кажучи, там завтра або післязавтра, або коли це відбудеться, ми заходимо в Крим. Ну і ти розумієш, що там буде таких бабушек. Там все таки, почалося, дивись, вибухи, починають українською говорити. Зриви
Дивись, люди завжди є, ну, от такого, я не думаю, що з нею все хорошо, я думаю, що, ну, там є в неї якісь проблеми. Завжди є такі люди всюди, у всіх країнах світу, за будь-яких політичних, економічних, я не знаю, режимів, все одно такі знаходяться, хто підтримують чисте зло. Ну, якби ти ж чув, мене ні в чому не переконати. Так от, просто, ну, найстрашніше в цих людях – це виборче право. Ну, А це я завжди найстрашніше. казав, що в деяких випадках його треба обмежувати, як би це жорстоко не Ну і звучало, країни а Балтії тому підтвердження. Ну скільки вже ж можна? Країни Балтії. От ти просто про це талдичиш, та без кінця просто це згадується. Країни Балтії, країни Балтії, країни Балтії. Ну от, у них там що, вони почали штрафувати за напис «Я русський» на машинах чи що? Ну, вони там вже просто така вже там сегрегація почалася. І це країна, це в інтересах безпеки країни. Нічого такого не відбулося. ну да, тому що так, зараз І ще виправні гляну. роботи. Виправні роботи і виборче право. Ну, такі Все. якісь. Раз ти не Я реагуєш, то я закінчу. продовжу. Я, Такі по-перше, якісь виправні роботи прибирати наслідки обстрілів. Ти ж розумієш, що я ж кажу, що ну от оця жінка, навіть якщо ракета буде летіти до неї так в лоба, ну вона все одно буде вважати, що Путін класненький. Так Ну, питання, тому я не знаю. це не для того, щоб її переконати. Це для того, щоб вона зробила щось просто корисне. Щось полезне, да? Я тебе понял. Да, Хорошо. ні, так а що переконувати? Вже в такому віці вже ніхто нікого не переконує. Там що таке, кіт? Ну там щось літає, очевидь, в вікні, тому його увага привернута туди, але я абсолютно переконаний, що на деокупованих територіях ніяких виборів, там от зараз ідуть ці розмови, там типу провести вибори. Які 5 вибори? Як ви порахуєте цих громадян, да? Їх же ж треба якось на облік поставити. Коротше, я до того, що ніяких виборів на деокупованих територіях там років 10, напевно, проводити просто не можна. Тим більше дякуємо. Дякуємо більшості мешканців Донецької і Луганської області і Крима за голосування за певну політсилу. Дякуємо в лапках. З історії правди не викинеш. Сорян, я ще, знаєш, про що думаю? Про те, що 10 років – це в сучасному світі дуже багато, і, на жаль, ніхто нам не дозволить в такий довгий термін не проводити вибори на деокупованих територіях. Я маю на увазі світову спільноту, партнерів, там, тра-та-та-та-та. Це будуть вимагати робити швидко, тому треба буде швидко робити. Ми залежимо від наших партнерів, це ж очевидно. З одного боку залежимо, а з іншого боку, в деяких питаннях ми стали суб'єктами, вже самі диктуємо наші умови. Можливо, не в цьому випадку, я тут теж так в підвищених думках, але. Я просто кажу до того, що треба продумувати план цих заходів, не хочеться казати фільтраційних, але фільтраційних, за короткий термін, щоб це провести. Щоб не було шансу на, на адаптацію тих проросійськи настроєних людей в нову, так сказати, нове політичне середовище. Тому фільтраційність
Так, кіпини оце. Фільтраційні заходи мають швидко відбутися. І треба до них готуватися вже зараз, бо це, ну, треба буде швидко робити. Так раз і все. Ну, як в тому мультику, «Якщо у вас план, містер Фікс». От план має бути. Так. Так, рубрика «Эти ночи в Криму теперь кому?». Ой, Значить, Катрін, зараз, от цікаво, це мені пані редакторка підказує, це до цієї ж теми. Петиція з'явилася про створення інституту негромадянина в повоєнній Україні за прикладом країн Балтії. Ну, це якраз те, про що ти говорила. Так що, хто хоче, може піти на сайт електронних петицій і проголосувати, бо там голосів щось небагато. Ну, правда, історія з петиціями така собі штука. Там іноді таку діч публікують, що смішно читати. Слухай, ну треба прочитати, да, бо там же ж вона може називатися цей, а там насправді щось взагалі страшне. Це ж петиція. Може бути все, що завгодно. Так, рубрика «Эти ночі в Криму тепер кому?». Сьогодні там Керч у нас. В Керчі вчора щось горіло. Там фоточка, можна, будь ласка, її показати. Так, от, в Керчі щось горить. Потім сказали, що щось це трава, але ніяких офіційних заяв з боку кримської влади я не бачила. Якщо, може, звісно, Я теж. перевірю Аксьонова. Ну ні, нема в нього нічого. Так що невідомо, що горіло. Ну і там серія коротких відео з Курська, де сьогодні в 5 населених пунктах чомусь пропала електрика, якийсь невідомий безпілотник, значить, що-то куди-то скинув на трансформатор, і, ну, можна показувати. Слышь? Так, ну на другому відео було чути, ну, як це, стрілкатню, постріли зі стрілецької зброї, а потім вибух. Я так розумію, що тренування продовжується. Ну, це те, про що казав пан Рустам Умєров, що у випадку атак на нашу енергоструктуру ми будемо атакувати їхню. Тренування продовжується, Курськ близько, можемо собі дозволити. Ну, або, я не знаю, або, можливо, це Брянська Народна Республіка нападає на Курську, таке ж теж можливо, в принципі. Такий от короткий огляд цих всіх історій. Насправді було б цікаво от поговорити з юристами міжнародного права, наскільки це, типу, адекватні цілі. Я не сумніваюся в тому, що Україна має право завдавати ударів на відповідь. Мені просто цікаво, як це може протрактуватися от в цьому загальному світовому порядку. Цікаво було б. Це перше. А друге, дуже цікавий момент, ще один. Я там на «Мілітарний доповідає» робила відео відповідне. І насправді в Гуглі в 2 кліки просто знаходиться мапа-схема розташування підстанцій, електростанцій в Росії окремо по регіонах, окремо по Москві. Ну, і це просто в 2 кліки. Це не те, я нічого такого не робила. Можна собі уявити, які мапи на столах є у нашого військового командування. Ну, тобто в них точно
Точно не такі, як я знайшла, а щось Ну, слухай, посерйозніше. так само, я думаю, що і у нас можна знайти. Ну, куди ти заховаєш Придніпровську ТЕЦ? Ну, правильно, Ну, є нікуди ж. нюанс. Є нюанс, є один нюанс. Дивись, у нас зараз, ну, після минулого року, зараз будуються нові об'єкти, і ну, вже їх на всяких цих мапах нема, зрозуміло. Але ж головне, це не сама підстанція як така, або там, не знаю, ТЕЦ, або інші потужності, які генерують електроенергію. Головне ж, це ж розподільчі станції. Ну, це важливіше. Бо, ну, хорошо, генерує воно енергію, і далі що? Ой, це ти вивчала, тут я краще промовчу, бо я в цьому не розбираюся. Я ж енергетик, я ще, звісно. Я теж ще той енергетик, я не претендую, але ж, ну, головне ж, це мережі і розподільчі станції. Ну, електростанції теж важливі, просто що у нас немає стільки сили засобів, як у росіян. Головне це мережі, а головне в мережах що? Поставити вподобайку під цим етером. От, і розподілити ваші донейти між двома. Як я подивився. Між двома фондами. Наш фонд на ЗСУ. Ви туди скидаєте кошти. Ми їх передаємо військовим. І якщо у вас є можливість підтримати Сашу, Романа, Назара, Кокоса, Влада, Шуню і наш журналістський проєкт. Ну, це знаєш, як от дякують всім там рятувальникам поіменно, я теж перерахував, то біля мене QR-код для донейтів на проєкт Скрипін.ua. Найпростіший шлях стати нашим патроном на Патреоні. Вподобайку ставте зараз. Тепер. Сейчас. Так, далі у нас новини з Херсона. Жахливий там стан, як завжди, обстріли страшні в місті, і постійно про це повідомляються. Значить, станом на сьогоднішній ранок, за минулу добу, противник здійснив 96 обстрілів, випустивши 671 снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків, АГС, СПГ, авіації та безпілотників. По місту ворог випустив 45 снарядів, по місту Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію парку у Береславському районі. Через російську агресію 3 людини загинули, ще 5 дістали поранення. Значить, минула ніч також була насправді жахлива, і вчора опублікували наслідки атаки не сьогоднішньої, а от попередньої ночі. Там загинув тоді 41-річний чоловік, який знаходився на порозі свого будинку, зруйнована його оселя і вся вулиця вкрита уламками. От, власне, результат цього обстрілу на відео з Херсона, будь ласка, покажіть.
Я ще раз повернусь до тези, що немає ніякої гарантії у нашій країні, що кожен з нас може опинитися на місці господарів цього будинку. На жаль, один з них загинув, чоловік загинув, і немає ніякої гарантії. Так, це правда. Так. Давай так. У нас програма називається «Ранковий заряд». Я зрозумів, що ти той кліп не дивилася, про який я тебе питав, але ми його покажемо, тому що він дуже потужний, насправді, і мотивуючий, скажімо так. Але одночасно і про характер дописів в соцмережах, те, про що ми з тобою талдичимо там уже 1,5 року, що соцмережі – це соцмережі. І те, що там деякі люди висловлюються і свою безцінну думку з порадами видають, це все, звісно, прекрасно, але воно лишається в соцмережах. Кліп реально офігенний. Я думаю, що просто нас дивляться там і в Пекіні, і в Сіетлі, да, ми вже з'ясовували географію, не всі можуть слідкувати за нашим інфопростором, але коротше, я дуже багато говорю, давайте просто кліп подивимось про Збройні Сили.
Не знаю, хто це зробив, але дайте йому якусь грамоту чи що. По-моєму, геніально. Так, це красиво, це правда. І важко щось додати, там все сказано. Ну так. Побороти оці постійні, ці штуки неможливо, вони завжди будуть, як і проросійські настроєна жінка. Ну, то вже, да, то вообще, ну, я просто сподіваюся, що наші глядачі так не роблять, як от, ну, як тут проілюстровано. Хоча до нас теж залітають всякі різні. Але ми дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте, дивитесь щоранку, це прокидаєтесь. Хоча щоранку там дехто пізно ввечері, ну, враховуючи місце перебування свого. Тому поставте вподобайку під етером. Іларіон Павлюк пишуть нам, от бачите, наші глядачі знають це краще, ніж ми. Алена С. Іларіон Павлюк зробив з командою. Не знаю, хто такий Іларіон Павлюк, після етеру загуглю, респект йому і уважуха за те, що він зробив це. А тепер дивимося, ну, не таке епічне відео, але з президентом. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Потужний міжнародний день сьогодні. Зустрічі та переговори з партнерами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг був в Києві. Плідні переговори не лише про наш захист зараз, але й про наш стратегічний захист, спільний захист усіх в Європі. Україна заслуговує стати членом НАТО і стане обов'язково. І це не просто наша українська амбіція, це єдина дієва безпекова перспектива для Європи, яка гарантує реальний тривалий мир. Працюємо над тим, щоб був практичний прогрес в питанні про членство в Альянсі. Обговорили сьогодні роботу нашого формату Ради Україна-НАТО. Те, що можемо зробити, використовуючи цей формат. Хороша зустріч, провів переговори також з міністром оборони Франції сьогодні, а напередодні з міністром оборони Великої Британії. Ключові партнери, дуже вагома співпраця, яка вже є, і ще більш вагома, якої можемо досягти. Говорили, зокрема, і про посилення наших воїнів, і про загальну стратегію нашої перемоги в війні. Працюємо і над тим, щоб було спільне виробництво необхідної нам зброї, необхідної і Україні, і нашим партнерам. Я дякую Франції, я дякую Великій Британії та усім нашим партнерам, кожному лідеру, кожній державі, які разом з нами протистоять російському терору і наближають такий потрібний мир. Є результат і на майданчику МАГАТЕ. Україна увійшла до складу Ради керуючих цієї організації Міжнародного агентства з атомної енергії. І це не лише підкреслює нашу міжнародну безпекову роль, але й дає реальні можливості Україні впливати на ухвалення рішень, які обов'язкові для усіх членів МАГАТЕ, для усієї міжнародної спільноти. Будемо робити все, аби реалізувати перший пункт нашої формули миру – ядерну та радіаційну безпеку та гарантувати повне звільнення нашої Запорізької атомної станції від російських окупантів та убезпечення України та всієї Європи від російського радіаційного шантажу. Готуємося до того, щоб цей і наступні тижні дали ще результатів для нашої міжнародної роботи, для посилення України. Провів сьогодні кілька відповідних нарад, зокрема важливу нараду із керівниками розвідки. Результати будуть. І фронт, Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнка, Авдіївка, Шахтарський, південні наші напрямки. Я дякую всім вам за міцність, я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Працюємо, аби у вас було більше зброї, більше потужної та ефективної зброї, нашої української зброї. І це буде. Слава вам, воїни, слава Україні! Героям слава! І ти знаєш, я оце, судячи з останніх подій, щось таке цікаве відбувається. Ви ж пам'ятаєте, що коли президент їздив в Сполучені Штати, то сказав, що є якась підготовка бази виробничої для спільного виготовлення систем протиповітряної оборони. Тут приїжджав міністр оборони Великої Британії. Тут вчора Столтенберг і міністр оборони Франції. І знову говорять про спільне виробництво озброєння. Це все дуже цікаво виглядає, тому що
Ну, по-перше, Франція і Сполучені Штати між собою завжди конкурують за ринок озброєння, тому що Франція – це одна з небагатьох країн світу, яка має можуть побудувати все, і літак в тому числі. Не всі країни світу можуть собі таке дозволити. І Франція намагається постійно активно продавати своє озброєння. Воно завжди своєрідне, унікальне, не схоже на інші там і так далі, і дорожче, і по якості воно класне, але вони постійно намагаються з США конкурувати. Тому цікаво. Ну і Єн Столтенберг вчора був в Києві також. І теж цікаво, що він цим хотів сказати. Ну, в принципі, я вчора, коли ще навіть не було відео, а тільки фотки з'явилися про візит міністра оборони Франції, да. Вчора говорили про візит міністра оборони нового Британії. Я в тому же напрямку, який ти тільки що розказала, подумав, що прикольні речі відбуваються. Да. Щось цікаве. Зрозуміло, що нам не про все можуть зараз повідомити, бо зі зрозумілих причин. Але почекаємо. Ми тут можемо тільки здогадуватися, що певні процеси відбуваються. Але докладно поки інформації немає. І вибачте, я зависла і пропустила, що ти сказав. Та неважливо. Майже те саме, що ти. Тоді покажемо відео зі Столтенбергом. Thank you so much again, Secretary General, for your visit. Thanks to your team for supporting us, supporting Ukraine, and we began to speak. We discussed the summit and the results, the positive results of Vilnius summit, and how it really works. We had experience after summit how we can quickly meet. Then we wanted to discuss the situation on the battlefield with you together, and we also discussed what we see the main challenges. Of course, it's winter, and how to defend our people, how we can work on it on the air defense issues, and about some future meetings which can be in Brussels also we discussed. So you are very welcome. Thank you for receiving me and my delegation. It's also great to see your delegation. These are all close friends, and we really appreciate the strong cooperation we have developed over the years between Ukraine and NATO. Thank you also for making the Vilnius Summit a great success. And rest assured, NATO allies will continue to provide support, and my most important task is to mobilize even more support from NATO allies, because as I've said many times, this is not only about Ukraine, this is about the security for all NATO allies. Your fight is our fight, meaning that you are helping us to protect freedom and democracy across the whole alliance. So we are extremely grateful. Also met with some of your soldiers earlier today, and I praise them for their courage, their commitment, which has inspired the whole world. So the next step now is to provide support, even more support, especially air defense, but also then to prepare for the Washington summit, the 75th anniversary. That also must be a great summit for Ukraine and our cooperation.
Ну, вчора ще на прес-конференції Столтенберг сказав, що Україна близька до НАТО як ніколи зараз. Ну, це зрозуміло, тому що вже стільки інтегровано систем військових, що це ясно, але питання ж все одно буде ухвалюватися. Ми бачимо зі Швецією, яка ситуація. Ну і ще одне відео – це спілкування Зеленського з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Monsieur le Président, Monsieur le ministre, heureux de vous revoir. good to see you. How are you? Fine and you? Ambassador. See you again? Good to see you. Head of Defense Technology Procurement. Дуже дякую вам, шановний пане міністр, що ви знайшли можливість відвідати Україну. Це вже вдруге. Я хочу вам подякувати за підтримку і подякувати окремо Францію, президента Макрона за те, що всі наші домовленості, всі наші розмови по телефону дали потужний результат щодо зміцнення української армії. Дякую вам за відповідні технології і за відповідну підтримку. Також хочу подякувати за наші дружні стосунки і за ті важливі геополітичні напрямки, які президент Французької Республіки завжди підтримує Україну. Дякую, пане президенте. Щасливо побачити вас знову. Дякую за те, що ви знайшли час, щоб побачитись з нами. Ми бачилися, як ви пригадуєте, коли ви в лютому приїжджали до Франції з нагоди візиту, який заторкнув серця і уми французів. Я думаю, що ми повернемось до нього, але є дуже важливо говорити до громадської думки, щоб піти на далеку перспективу і в плані тої допомоги, яку ми хочемо дати Україні. Я вже бачуся з вашими двома міністрами, я їм дякую за їх прийом. І кожного разу ми намагаємось бути якомога більш конкретними, бути надійними. Я нагадаю, що навколо цього столу ви говорили про AMX 10 RC в січні, щоб створити цей ефект першого, який відкриє двері, щоб була створена потім танкова коаліція. Ви переговорили про це потім з президентом Макроном, і це дало можливість отримати допомогу і отримати ці танки. Ми повинні показати приклад і притягнути за собою інших, щоб показати, перейти до цієї другої фази. Ми з міністрами вашими дуже конкретно переговорили оперативно щодо того, як французька промисловість може вам допомагати. Ми, звичайно, будемо продовжувати цю роботу. Following person is being awarded by the Order of Merit, second grade, Lecornu Sebastian, Minister of Armed Forces of France. Merci, Monsieur le Président. Thank you so much. Thank you so much. Merci. Great honor. Merci, c'est moi. Це було вручення Себастьяну Лекорню ордена за заслуги другого ступеня за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавної співпраці, підтримку державного суверенітету і територіальної цілісності України. Отак. Ну, цікаво, тому що чим французька промисловість може допомогти? Ну, насправді ж треба розуміти багато чим. У Франції багато озброєння виробляється, і в тому числі ракетного. Ну, все це є, і це цікава співпраця може бути. Ну і про AMX-10 згадали, мені теж сподобалося, що в січні ми з вами говорили про те, що треба їх передати для того, щоб це продовжило і створило танкову коаліцію. Насправді ж так і було. AMX-10 були перші, потім була Британія з челенджерами і далі вже пішло. Ну, подивимося, якось це все вселяє якусь таку оптимізм. Оптимізм, да. Ну, спонукання відбулося фактично до цих речей. Бачите, ну, спочатку танкова, потім авіаційна. Не знаю, яка там буде наступна коаліція. Будемо сподіватися, принаймні, на це. Ракетна, може? Ядрена бомбова.
Тим більше, Ну, а може, ти я- просто... Франція одна з небагатьох країн, яка виробляє всі види озброєння. У них є і ядерна зброя. Ядрена бомба теж. Да, ядрена бомба теж є. Да, вони такі французи. І підводні Вівла човни, і все Франція, в них є. Так. Я коли була у Франції, я була ж там якраз після вже Різдва, і в них там є така традиція, вони обирають короля вечірки. Значить, це кекс печеться, і в нього вкладають таку штучку. Зараз вона в мене тут десь є, я її виграла. Значить, вкладають таку спеціальну штучку, і той, кому ця штучка потрапить, ну, будь-що, це може бути будь-який предмет. Ну, просто щоб людина не поранилася, коли їсть. Значить, і коли той, хто виграє, ну, той, хто дістає цю штуку, він стає королем вечірки. Ну і нас там друзі з Франції запрошували на цю вечірку, і ми питаємо: окей, а той, хто дістав і став королем вечірки, що він, ну, яка його функція, в чому вона полягає? Каже, ну, зазвичай, якщо це десь в закладі відбувається, то він за всіх платить. Ми такі, о, така собі, коротше, історія. Ну і сміємося, що ви так досить жорстко зі своїми королями, а друг француз каже, ну так, іноді їм відрубають голови. Хорош. Ну, тобто там такий був контекст. Тому так, Франція така цікава країна. Так, де моя? От вона. От така штука була в мене ну, просто це така, я не знаю, керамічна монетка. Типу, ну, нічого, я просто не знаю, як ще це показати. Просто така керамічна штука. Ну, але це була домашня вечірка. Ні, так це була домашня вечірка, я ні за що не платила, але сам контекст був смішний, знаєш, що, типу, ну, він за все платить. Так у Франції з королями поводяться. Ой, Так. вибачте, зараз, в мене тут тепер треба ящик назад скинути. Ой. Так, і в продовження цієї розмови, ну і тут треба ще нагадати одну штуку таку, вона зачепила трохи. Болгарія передає Україні ракети до С-300, і мені наші медіа написали: Болгарія передає Україні непрацюючі ракети до С-300. Ну вони не непрацюючі, просто болгари їх не можуть обслуговувати, а це така техніка специфічна, яку постійно треба, ну, за нею слідкувати. І вони не можуть цього робити, а Україна може, тому нам їх і передають, ці ракети. Так само було з словацькими Міг-29, тому що словаки просто вже не можуть обслуговувати ці літаки. І в Хорватії з вертольотами так само було. Вони просто теж, ну, все, вичерпаний ресурс, і з Росією не співпрацюють. У Росії ще є одна форма, от як газова голка, так і з озброєнням. Тобто вони продають своє озброєння, а потім тільки вони його обслуговують. Це, звісно, не стосується Китаю, Індії, там вони туди просто технології передають і все, там вони не намагаються це робити. А тут вони, типа, підсаджують на цю штуку країни, і потім просто вони потім не виконують контракти, там щось неякісно роблять, задовго роблять, тра-та-та. Ну, от Словаччина з Мігами, там от саме така була історія, що вони прям ще й недобросовісно виконували ці свої зобов'язання по ремонту і обслуговуванню техніки, тому нічого такого, ну, немає в тому, що Болгарія передала нам ракети. Нам потрібні ці ракети, зрозуміло, їх не так багато де ми можемо взяти в світі, це взагалі цікава тема окрема, але менше з тим, багато техніки зараз наші військові західної використовують, і от відео від Радіо Свободи про те, як в Україні працює німецький мостоукладальник «Бібер». В екіпажі німецького «Бібера» водій Владислав, Технік-механік сільського господарства. Ви управляли якимось трактором? Екскаватор. Екскаватором. Що простіше, екскаватор чи це? Це трошки простіше. Так. командир машини Віктор, Ну я дивлюсь, що він все правильно робив. Все правильно робить? Да. А якщо щось неправильно робити, то А що? я встановлюю. а всім процесом командує Любомир. Усі вони солдати 22-ї бригади ЗСУ. Я був майстер по лінійних роботах на дорогах.
А, тобто ви Будівництві. будували дороги. Так, зараз кладу мости. Бібер – це німецький мостоукладач, призначений для форсування водних перешкод та протитанкових ровів. Влітку 2022 року Міністерство оборони Німеччини пообіцяло передати Україні 16 таких машин. У березні 23-го німецьке посольство повідомило про 9 біберів. І ось недавно мостоукладачі приїхали до України. Запустив двигун, включив передачу і все можна їхати. Коробка, до речі, автомат, все дуже просто. Обучається людина, фактично декілька днів і вам готовий механік-водій. І от в цьому моменті я хотів би зробити паузу для технічних роз'яснень. Бібер славиться своєю оперативністю. Згідно зазначених технічних характеристик, він розкладає свого моста приблизно за 2-3 хвилини. Радянські аналоги справляються з цим приблизно вдвічі довше, до 5 хвилин їм для цього потрібно. І тільки сучасний російський МТУ-90 може конкурувати із німецьким бібером. Але МТУ-90 в української армії немає, буквально декілька трофейних. Час розкладання моста, коли мова йде про форсування будь-якої перешкоди на передовій, це дуже важливо, тому що на передовій лік іде на хвилини, і кожна секунда може вартувати життя. Чи справляється бібер із своєю задачею, чи розкладає він свій міст за 3 хвилини? Для цього я взяв секундомір. Це вони типу підіймаються, так? Так, відвал, тому що він витягує, зараз буде на повну довжину підтягувати моста, і йому треба, щоб була опора. Ще одна важлива особливість бібера – міст він кладе горизонтально, а не як радянські аналоги – ножицями. В результаті такого укладання силует бібера менш помітний. І це ще один плюсик в його карму, жартують військові. У нас від'їжджає, виходить, верхня частина мосту. Піднімається, нижня частина від'їжджає, потім за допомогою задньої стріли ми їх зложуємо дві до кучі. І от тут є зсередини шипи, і там є редуктор на стрілі. За допомогою цього ми його подаємо вперед через перешкоду, ложимо і все, і може проходити люба техніка. Швидкість роботи мостоукладача залежить від рельєфу. Деколи може вибивати, до метки може не дойти. За цим треба слідкувати. В залежності від погоди, чуть може під уклоном бути, чуть так, і тоді воно може щось збой давати. Він був колись танком, а з нього зробили зараз мостоукладчик. А який так? Леопард 1. Ясно. З нього зняли башню і поставили, просто поварили. Мостоукладчик і подарили нам. І це ще одна важлива деталь, оскільки це німецька техніка, вона розрахована під німецькі танки. Міст бібера витримує 55 тонн, і це приблизна вага леопардів, які є на озброєнні ЗСУ. Старі радянські мостоукладачі не витримували вагу німецьких танків. То можна вже... Він зараз від'їжджає, піднімає верхню стрілу і буде заїжджати. Але по ньому вже можна їхати. Так, звісно. Дві хвилини 32 секунди. Час розкладання моста бібера. Військові кажуть, знають, де можна зробити швидше. Треба дійсно постійно практикуватися і тому подібне, щоб вдосконалювати свої навички. На бойових виходах бібер ще не був. Чекає свого вердикту. Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода. Насправді, що це техніка, вона ж на те, що я швидко, шасі Леопард 1, і це важлива складова, тому що багато техніки в Німеччині саме на цьому шасі. Гепард, наприклад, теж на цьому самому шасі. І це дозволяє ефективніше його обслуговувати, тому що воно все уніфіковане і зрозуміло, що потрібно для того, щоб якісно таку техніку використовувати. Я просто хотів сказати, що бачите, як ми
в силу обставин швиденько переходимо на стандарти НАТО, і от ця вся історія, там, про яку розказували, що все буде складно і все таке, а він уже їздить, і леопарди теж є, і леопарди по цьому мостоукладальнику можуть пересуватися через перепони, так що якось так воно виходить. Ще й простіший за ескаватор. Ще й простіше за ескаватор, да, мені теж сподобалося. Просто прикольно, що ці хлопці, які в полях працювали, тепер з такою, непростою технікою працюють і насправді дуже добре справляються. Так, значить, ще одна важлива новина. Вчора Міністерство оборони США підтвердило, що кілька українських пілотів почали мовні курси в рамках програми підготовки до F-16. Це речниця Пентагону про це повідомила. Тривалість курсів залежатиме від навичок, якими українські військові вже володіють. І, важливо, що цей процес триває. Просто що шкода, що треба мову ще вчити. Це знаєш, казала мені мама, вчи, синку, англійську, а тепер приходиться теж дуже швидко пристосовуватися, але до взагалі високотехнологічних цих технологій, термінів і все решта, бо зрозуміло, що без знання, причому це ж технічна англійська, це ж насправді я підозрюю, що взагалі складно. Якщо ти розумієш, є нюанс. Що? Вони льотчики. Є концепція розвитку повітряних сил, яка була створена ще до 24 лютого 2022 року, яка передбачала перехід на винищувачі західного зразка. Очевидно, це передбачало і все інше. Тобто вона була на папері написана, а оця внутрішня підготовка до втілення не проводилась. Трошечки за це образливо, тому що можна було б пришвидшити багато процесів таким чином. Просто ж англійську мову мають вчити не тільки пілоти, а й ті, хто обслуговують літаки. Це дуже важливо. Да, Вуглик? Да, Вуглик, скажи, концепція була, а її ніхто не запроваджував в життя. І це образливо нам, людям і котам. І котам. Так, давайте. Вуглику присвячується. Орієнтовні втрати станом на сьогоднішній день, значить, Збройні сили ліквідували ще 340 окупантів, це 277 660 з 24 лютого 2022 року. Ще мінус 8 танків, мінус 10 бойових броньованих машин, мінус 34 артилерійських системи, мінус 1 реактивна система залпового вогню, мінус 1 засіб протиповітряної оборони, мінус 34 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Власне, це вчорашня дронова атака. Мінус 21 механізм автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 1 одиниця спеціальної техніки. От так виглядають втрати ворога станом на сьогоднішній день. І якщо ми вже почали про це, то давайте заглянемо в повідомлення Генерального штабу. Сьогодні станом на 6 ранку повідомляють, що в зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Куп'янському та Бахмутському напрямках противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони успішно відбили атаку противника в районі населеного пункту Білогорівка на Луганщині. В зоні відповідальності ОСУ Таврія на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі південніше Авдіївки. Успіху не мав. Успішно відбили атаку також в районі Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку безуспішні наступальні дії противника в районі Мар'їнки. Також відбили атаку в районі Новомихайлівки. На Шахтарському напрямку успішно відбили атаку в районі Урожайного. В Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Червоного Запорізької області. Успіху не мав. Сили оборони
продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, штурмові дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУ Одеса сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади, забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Все це важка, складна і неймовірно небезпечна робота, і хвилина мовчання за всіма нашими загиблими зараз. Друзі, ну а всю вашу лють направляйте на допомогу Збройним силам України, тому що це наш зараз обов'язок тих, хто не на фронті в першу чергу. У нас є наш фонд на ЗСУ. Ви дуже круто на цьому тижні там за добу фактично накидали ми коштів нашому нашому продюсеру. Чого колишньому Сані Тарану, просто назбирали 120 тисяч за одну добу. Це дуже круто. Ми вам вдячні. Він зараз теж продюсер, просто у нього там свої задачі інші. Да, він зараз продюсер на інших напрямках, скажімо так. Просто, якщо в фонді були кошти, їх можна було би передавати просто автоматично, да, щоб в паніці там влаштовувати збори, коли це дійсно необхідно. Тому, якщо у вас є можливість, поповнюйте наш фонд на ЗСУ. Ці кошти ми передаємо військовим на ті потреби, які у них виникають. В даному випадку це були автомобілі. Якщо у вас є можливість підтримати наш проєкт і нас як журналістів, то біля мене QR-код, донейте на Scripin.ua, також будемо вдячні. Коли ви донейтите, виникають котики. Сьогодні вони не виникають, тому що дуже активно, я так розумію, збирали на машини для Сані, і кінець місяця ЗП ще не всі отримали. Але якщо є можливість, то не стримуйте себе. А якщо нема можливості, то поставте вподобайку, там бігом треба поставити вподобайку, щоб хоча б 1000 людей нас дивилися сьогодні, бо щось не дуже активно, але і подій таких особливо не відбувається. Менше з тим, ми щоранку прокидаємося і працюємо для вас. Треба ще нагадати, що сьогодні день вшанування пам'яті жертв трагедії в Бабиному Яру. Масові розстріли розпочалися 29 вересня 41-го року, і там були закатовані і вбиті десятки тисяч людей, жінок і чоловіків. І це така насправді ще жива рана, хоча це було так давно, під час Другої світової війни, але ця рана і усвідомлення взагалі подій Другої світової, вони дуже, ми ще довго над цим маємо пропрацювати всі разом. І наша Сашком подруга Дарина Важинська, головна редакторка видавництва «Книголав», в мене на каналі є з нею інтерв'ю на книжковому арсеналі, ми тоді його записали. І я запитувала в Дарини, що можна сказати про тенденції, що люди читають. І вона каже, що насправді люди зараз дуже багато читають про Другу світову, тому що, досвід, катарсис, має відбутися, досвід пережитого цікавить людей, і тому вони читають ці книжки. Вона, як головна редакторка, також їх читає і каже, можна сказати, що нам
пощастило більше, тому що в нас є набагато більше можливостей, які пов'язані просто з часом, в якому ми живемо. Мається на увазі зв'язок, інтернет, Ютуб, ефіри, доступ до інформації, там, доступ до якихось товарів і так далі, що тоді люди переживали зовсім інший досвід. Не тільки мається на увазі тут, на території теперішньої незалежної України, на той момент Радянського Союзу, а й у всій Європі. Тобто це дуже складний, важкий період, і дивишся, зараз я багато звертаю уваги на оцю культуру пам'яті, як вона втілюється, як вона показується. І от я коли була в Берліні нещодавно, то ми просто йшли по вулиці, я, здається, вже розповідала про це, і натрапили на, ми просто йшли по вулиці з подругою і побачили, що вулична виставка цікава така, в такому, трошечки нижче за рівень вулиці. Ми спустилися, це була виставка, документальна виставка, присвячена терору в Німеччині під час Другої світової. Ми з кінця, там просто написано, що початок виставки з іншого боку. Ми з кінця почали дивитися, і на середині ми зрозуміли, що це будівля Гестапо була в цьому місці. Її немає, вона повністю зруйнована, і вона написано, що, здається, там написано, що вона ніколи не буде відбудована знову у будь-якому вигляді. Будівля Гестапо була організована у приміщенні школи мистецтв, що дуже характерно. Значить, там на місці цієї будівлі такий комплекс зі скла і бетону, безкоштовний в нього вхід, це бібліотека, архівні матеріали, там лекції проводяться і так далі. Також документальна виставка про розвиток терору. Так от, подумалося мені, що це викохування ненависті всередині суспільства, воно провокує успішність диктаторського режиму, тобто розділення на свій-чужий, це класичні речі, розділення на свій-чужий, ефективна пропаганда. Там, до речі, цікаво було, що дуже швидко гітлерівська Німеччина зрозуміла, що один з найкращих способів пропаганди – це масові свята. І там такий, як календар, частоти проведення масових свят, масових заходів. І там, якщо вони раніше відбувались раз на 1,5 місяці, то під кінець уже перед початком Другої світової війни вони відбувалися там раз на тиждень. Обов'язково. І це там був День урожаю, День Німеччини, День, я не знаю, там День місяця повного, там все що завгодно, просто там, де можна зібрати людей і качати їх емоційно. І всі ці штуки працюють, тому дуже важливо. Бачиш, по-перше, я вже розповідав, що мені дуже подобається політика пам'яті в Великобританії, і там насправді вони дуже цікаво так ставляться до цього. У них, по-моєму, на день закінчення Першої світової війни відбуваються такі атракції, коли просто посеред Лондона сидить, зрозуміло, що актор, людина в формі військовослужбовця, але у нього ціла історія прописана. І от він сидить на лавочці, якщо ти до нього підходиш, то він тобі починає розповідати, що я там Стівен такой-то, народився там-то, працював тим-то, потім мене забрали в армію, я загинув в такому-то місці. Це реально, дуже, просто по-людськи і дуже круто. А щодо Німеччини і свят, ти бачиш, воно з одного боку нам повезло, що ми живемо в іншому світі в часі інтернету, і світ може дізнаватися про злочини набагато швидше, давайте візьмемо ту саму Бучу. Тому що, наприклад, у чеченців під час Першої чеченської війни такої можливості не було. Просто в силу того, що тоді ще технології були іншими. Але з іншого боку, тепер бачиш, не треба диктаторським режимам влаштовувати свят, тому що все можна маніпулювати суспільством через цифрові технології. Це така друга історія цієї історії, так би мовити. Так що
Так, тому слідкуйте за собою уважно і пам'ятайте, що почуття ненависті – це от саме те, що дозволяє диктаторським режимам керувати людьми. Ніхто не застрахований, ми всі люди, і будь-хто може потрапити в цей от полон емоційно-інформаційний, але просто треба завжди зібратися і подумати так, а я взагалі які мої переконання, чого я хочу там і так далі, і тоді там буде трошечки простіше. Мені так здається. Єдине, що це не розповсюджується на те, що наша русофобія недостатня. От. Ні, хто ворог, треба пам'ятати. Я кажу про ненависть всередині нашого суспільства. Це небезпечна штука, але я це ще повивчаю обов'язково, ще колись про це поговоримо. Так, є у нас відео про Кліщіївку, як наші військові займають там тепер позиції росіян, і, власне, як все це виглядає, репортаж Радіо Свобода. На Старій Буханці Євген везе дорогами, які ще нещодавно були під контролем російських військових. Вон водокачка, це там вони вже були. Тобто ми вже їх приїхали. Це ми вже їдемо там, де вони сиділи. Євген – одесит, військовий 22-ї бригади ЗСУ. У нас була своя група, ми займалися, ми спортом займалися і жили таким життям, знаєте, якби. І прийшов момент, ми завжди думали, ми тренувалися, щоб захищати, тримати оборону в Одесі, якщо вони прийдуть. І прийшов один такий момент, що я зрозумів, краще їх зупиняти тут. Якщо мене або оператора запитати, що запам'яталося під час зйомки найбільше, відповідь буде єдиною – настрій і усмішка нашого провідника. Як у вас зараз тут? Тепленько. Міна! Мінометні розрахунки біля Кліщіївки працюють практично цілодобово. Тільки один міномет може за день відпрацювати до 100 снарядів. Міна! По Кліщіївському переїзду працюємо. Залізничному це? Так, де ще штурмують. Міномет Євгена підтримує українську піхоту та потрохи просувається вперед. Це дуже відповідально, тому що ти розумієш, якщо щось з міною не так, може бути недольот, може бути перельот, і ти підведеш своїх хлопців. Міна! Та поки штурмові підрозділи намагаються просунутися, у Кліщіївці окопується піхота. Ситуація настільки динамічна, що координати міномета часто змінюються. Коли противник намагається відбити наші позиції, то ми його відганяємо. Часто він намагається йти в контратаку? Регулярно. Регулярно, так? Його явно дуже злить, що ми в них позиції забираємо. Да. Міна! А що ви смієтесь? Так скажіть, що? Так кажіть. Та що, зараз десь прилетить. Хто виігрує війну? Не штурмовики. Виігрують війну ті, хто заходить після штурмовиків, це такі, як наші хлопці з рот, там, наприклад. Попробуйте всидіти, коли по вам шмалять, ви чуєте, да? Штурмовики, вони забігли в посадку, штурмували там і вернулись назад. Да? Наші хлопці заходять і вже займають позиції і сидять там. Оце на самом деле страшно. Всі лісопосадки біля Кліщіївки зараз всипані російськими речами. Ось це, наприклад, спальник російської армії. Справа в тому, що всі ці лісопосадочки, всі позиції, вони раніше були під контролем російської армії, а тепер на них окопується вже армія українська. Ми накриваємо ящики, буває накриваємо бліндажі. Ага. Так, чисто для цього використовуємо. Взагалі в ці посадки то багато було і мертвих, і спорядження їхнього було. Російських, так? Російських, так. Місцеві поля щоразу нагадують ціну боїв за Кліщіївку. Як їх називають? Окупант. Да. Для нас він не дійшов додому, бачите, можете зняти, мамі його показати. Тіла російських військових з полів намагаються забрати. Коли такої можливості немає, у загиблих шукають хоч якісь документи. Мацаков Олександр Борисович, 78-й год рождения, город Лагань, Республіка Калмикія. Це його цей. Офіцер запасу. Це командир дав, це їхній командир був. Це вже командирська рація, типу? Да.
А як воно буде після війни, вже побачимо. А як буде? Як? Важко буде. Важко буде? За рахунок чого? Ну, ви самі бачили, коли другі ригають, то, що ми робимо. Ми по ночам заходили на позиції, ми і ставали на цих і, знаєте, там і запахи такі, і немає жалю якогось, знаєте. Зовсім недалеко від російського лежить тіло українського військового Кліщіївка, місце багатомісячних запеклих боїв. По формі впізнав і зелений скотч. Вон є. Форма вся наша, зимня. А ти не дивився, документів немає? В бушлаті всі кармани відкриті. Не було? І дивився на шиї, то на шиї, нема нічого. Останки збирають у пакет, його передають медикам для встановлення особи офіційно, тільки після цього військового можна поховати. До сьогодні цей солдат вважався зниклим безвісти. Нижня частина тіла. Голова. так це була. І тільки під час цієї процедури усмішка сходить із обличчя Євгена, але ненадовго. Після передачі тіла медроті Євген знову повертається до бойової роботи. Для поганих моментів максимум 15 хвилин встав, витерся і пішов далі. Тут завжди треба бути на позитиві. В кожній ситуації треба знаходити позитивні моменти. Міна! Тому що якщо ми будемо грузитися, знаєте, постійно плакати, далеко ми не зайдемо. У вас є ще внутрішні сили? Так. Ми тільки до кінця, тільки вперед. І знову усмішка. Да. Якось так. Все буде добре. Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода. Реальність отак виглядає. Давай подякуємо пані Уляна, там скинула 200 гривень на наш фонд на ЗСУ, ми вам вдячні, але сума може бути різною. 10 гривень також підходить, не забувайте про це. І вподобайку поставте, будь ласка, бо щось сьогодні мало вподобайок. Так. Так, куди ми йдемо далі? Я думаю, що це можна пропустити і далі рухатись. Давайте тоді далі. Значить, не знаю, звідки прилетіла та ракета до Миколаєва сьогодні вночі. Але от з'явилася інфа, що окупанти перекинули кораблі до Феодосії. Там, хто був в Феодосії, він, в принципі, приблизно розуміє, де це розташовано. Феодосія взагалі невеличке місто, але ви розумієте, чому вони це зробили. Подалі від можливостей військово-морських сил України, там, не знаю, СБУ, ССО, Сил оборони України, просто вони намагаються убезпечити свої кораблі. Осінт-аналітики, значить, показали супутниковий знімок, з якого випливає, що станом на 25 вересня в порту Феодосії перебували 2 кораблі носії крилатих ракет «Калібр», ще Наталка Гуменюк повідомляла на тижні, що ще частина, підводні човни всі були переведені вже в новоросійську бухту. Тут інфа про те, що... давайте, сорі. Я просто закінчу, що там, значить, 2 кораблі носії крилатих ракет «Калібр», в общем, неважно, як там ці проекти називаються. А також у Феодосії помітили, що найменше 2 тральники проєкту Олександріту Олександра. Хто зараз поняв жарт? Прости, господи. Та 1 великий десантний корабель проєкту 775. І зазначають, що така кількість в порту Феодосії є рекордною, тому що ця гавань взагалі не використовувалась для розміщення саме військових кораблів. Вона там дійсно специфічна.
Вот. І Катерина Супрун у нас, похоже, зависла. Розвисла. Проект 775 – це великий десантний корабель такого ж типу, як і Мінськ, нещодавно знищений. І їх таких кораблів зайшло тоді в російські порти перед початком повномасштабного вторгнення 6. Серед них, зокрема, був Мінськ і цей, Ленігорський Горняк, значить, ну і інші, понятно, що були. Я, на жаль, всі назви не пам'ятаю, там ще був Калінінград, і частина з цих кораблів, ну ясно, свою пряме завдання вони виконувати не можуть, десантні операції на морі неможливі. Зараз, ну, тобто вони їх, очевидно, планували, але вони зараз неможливі. І цікаво, що це Ленігорський Горняк і Калінінград, здається, їх кинули на підтримку Керченського мосту. Вони там ганяли транспорт, перевозили. І вже давно, в принципі, була інформація про те, що в Феодосії буде там базуватися в якийсь час флот після того, як по Севастополю оці всі прильоти відбулися. Ну, але до Феодосії теж можна дістати. Ну, отож. Як показує практика. Ну, вот такая история. Значится, ну, давайте коротко. Сьогодні там смішне повідомлення з'явилося. Новини з Бабанаріума. Значить, це знову-таки говорячи про Севастополь. На поминках одного із офіцерів в Севастополі отравились 7 чоловік. Вот такая вот, значит, история. Трагическая череда событий сотрясает Севастополь. Там, на поминках одного із офіцерів, погибшого в результаті удара по штабу, случилось непоправимое, Катя. Непоправимое случилось. 7 гостей отравились, 2 из них умерли в реанимации. Вот такая непоправимость і несправедливість в лапках. Тому що нам що, чим більше русських, тим краще. Краса російського слова, поверніть на секундочку, краса російського слова, поминки превратились в ще одні похорони. Журналістика. Аж кіт прийшов. Іди, привітайся, противна морда. Куди ти йдеш по своїх котячих справах? Давай, всідайся, дивись. Зараз будемо дивитися сюжет про те, як діти вчаться в Ізюмі. Давай, кіт, дивись. В Ізюмі, який пережив окупацію. І руйнування. Забираємо першу букву в слові цирк і останню. І виходить у нас ми. Друзі, у кожний кут землі, незатуманене сонце, із давніх давен символ, яким хочемо. Які голубі ви намалювали? Діма, домалював, так? Покажи, будь ласка. Від військових дій, які спокій, відсутність воїн, оливкову гілку. Голод – це прагнення до полю під гаслом захист миру. Було спочатку дуже важко, тому що в Ізюмі був нестабільний зв'язок, і дітям деяким приходилось виходити в поле, деякі сиділи на вулиці, займалися. На даний момент ми отримуємо підручники, які друкуються для нової української школи. Його готували для навчання російською програмою. Він навіть отримав в Росії акредитацію про те, що це муніципальний навчальний заклад міста Ізюма номер 11. І тут планували проводити з 1 вересня 2022 року навчання. Я сподіваюся, що таких підручників
які ось колись у нас були. Ніколи в житті більше не буде. Нас 1 лютого 23-го року нас об'єднали два ліцеї: Ізюмський ліцей номер 11 і Ізюмський ліцей номер 12, який зруйновано зовсім. Нас об'єднали два ліцеї. На даний момент в ліцеї знаходиться 720 учнів. 420 з цих учнів знаходяться саме на території громади. Бува, не вистачає підручників, а закачати в електронному виді, а через мобільний це нереально. Це мені, наприклад, треба на свій закачати, щоб вони через мій телефон дивилися, читали, а через свої виходили. За цей рік після деокупації ми отримали близько 300 планшетів і близько 164 хромбуків, але я думаю, там десь трошки більше 200 маємо потребу. Я думаю, ви маєте пам'ятати на цей цвинтар в лісі біля Ізюма. І, в принципі, що пережило це місто, тому велика подяка цим вчителям, які повернулися і вчать дітей. Я щось згадую, я коли про Ізюм йдеться, я згадую це відео, там, де розбите місто, просто от, понівечені будівлі, розбиті прильотами, просто жахливо все це виглядає, немає світла, немає води, немає нічого, тільки почали там відкриватися магазини, і там Святослав Вакарчук, значить, з гітарою співає «Червону руту» просто на вулиці, навколо нього збираються люди, і старші жінки йому підспівують. І це, знаєш, ти так... Боже, люди пережили страшні речі, і в них є сили на те, щоб таким чином розслабитися. Це на хвилину, зрозуміло, але все одно. Так, друзі, давайте підіб'ємо підсумки нашого опитування, що робити з колаборантами. 27, до речі, багато людей проголосувало, 588, майже 600 зараз буде голосів. Хто не проголосував, проголосуйте, це теж все допомагає просувати цей стрім в Ютубі. Отже, що робити з колаборантами? Обмежити свободу 27%, вислати на Росію 39%, обмежити в правах 35%. Це ваші голоси і ваші думки. Тому ми вам вдячні за те, що ви нас дивитеся. Мені здається, що механізму депортації власних громадян немає, тому це може бути проблема. Тоді вони мають відмовитися від громадянства українського і, пожалуйста, чемодан, вокзал. Ми то знаємо, що так це не працює, тому що вони, і сесть і рибку з'їсть, на жаль, у них так в голові це робить. Вибачте, будь ласка, хто там дуже ніжний, згадав це прислів'я російське. Влад. Дивіться, тут з'явилося, чекай, от те, що ти казав, ми починали, Курська область, атака по підстанції, значить, джерело обозріватель Служби безпеці України запевняють, що збиті
збиті начебто дрони, бо там же ж вони їх всі позбивали, вдало атакували електропідстанцію, до якої було підключено низку військових об'єктів держави-агресорки. Момент атаки зафіксовано на відео. Зараз я... Та відкрийся ж ти. Ну, не хоче відкритися. Як тебе Нарешті відкрити? перейшли владу просто, та і хай він думає, як відкрити. Це просто з сайту було. Це було з сайту просто повідомлення. От. Так що, бачиш, ми не помилилися, що це дійсно було саме те, про що ми подумали. Просто нарешті, Катю, нарешті ця інформація з'являється тоді, коли етер ще не закінчився, от, а не потім. Скачайте, будь ласка, там коротесеньке відео. Влад, ну, звісно, я класно придумав. Я взагалі класно завжди все придумаю. Я ж продюсер по житті у мене на пошті підписано так. От, поэтому я все придумаю. Якщо є можливість його показати, насправді ми вдячні Владу за те, що він так швидко це все туди-сюди скачать, перекинуть, закинуть в лайнап, показати. Все, показуй. Молодець. Та ми бачимо, що воно без звуку. Оце воно пролітає, щось падає, щось вибухає. І збивається боєприпасами об підстанцію. Ага, ну нормальна тема. Да, тут же ж просто, ця вічна історія про те, що з'являється повідомлення. Ти вранці прокидаєшся, там, 5 населених пунктів Курської області без електрики. Ти заходиш, значить, наприклад, на оцей ж телеграм-канали Курський Бамонт. Вони взагалі розуміють, що це оксюмарон. Ви Курськ взагалі бачили, який Бамонт там може бути? Менше з тим. Заходиш, читаєш 5 населених пунктів без електрики, а потім, з'ясовується, що там не тільки населені пункти, а і військові об'єкти. Сьогодні так. Так, ми розуміємо, що люди починають йти на роботу, тому ми вам вдячні за те, що ви нас дивилися. Кокос також вам вдячні за ваші вподобайки. Хто нас дивиться в запису, а таких багато, лишайте коменти під завершеним відео, це все допомагає. Також не забувайте про вподобайки Кокосової вуглику, яка там ломиться в двері, тому що їй терміново треба жерти. Мені здається, що якщо вона зустріне тиранозавра Рекса десь на вулиці, то йому буде кранти. Абсолютно. Вона готова їсти просто все і завжди. Тиранозавра Рекса обмазаного гарячим кормом. Потім, правда, може піти зворотній процес, то вже таке подробиці. Але тиранозавру будуть кранти, я так скажу. Так, Кокос дивиться на пташок. Зараз ми, Влад, а якщо я правильно розумію, цей сюжет у нас висить уже 3-й день про порятунок тварин на Херсонщині, але там музика, тому його треба читати. Там насправді прямо мі-мі-мі, як рятують котиків, песиків і всіх на світі. Але постав, будь ласка, нашу музику, а ми вам кажемо па-па. Вдень з вами буде Анастасія Кримова. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. Вона вам розкаже більше, можливо, і про Курську область, які військові об'єкти там були, як там, до чого там доторкнули, до токоприйм... Я забув, як це по-русски. Пам'ятаєш ту історію зі щурами в Тулі? До токоприймача вони доторкнулися щури і що-то случилося. Все, пока. Тут дуже довгі прощання, сльози, це все. Завтра побачимося, в суботу. Пока.